Рада новій зустрічі на 9 каналі. За традицією, сьогодні мені допомагає кото-синоптик Адель. Ця кіточка має 6 місяців. Бігала вулицями та загравала до діток, незважаючи на заметіль. І один маленький хлопчик не зміг пройти повз. Знаючи, що його мама – волонтер притулку «Вірність», маленький которятувальник підібрав котятко. І тепер Адель шукає люблячу родину. Щоб це кото-щастя тішило вас своїм муркотінням, достатньо зателефонувати за номером, який ви бачите на своїх екранах. І до погоди! Адель підказує, що у вівторок в нашу область повернуться морози та завірюхи. Вночі приморозить в середньому до мінус 5, а вдень лише до мінус 1. Сніжитиме здебільшого у другій половині дня і подекуди можливий сніг з дощем. Південний вітер матиме пориви до 11 метрів на секунду, а атмосферний тиск підніметься вище норми. У Дніпрі засніжить по обіді, вночі синоптики прогнозують нам до мінус 4, а вдень близько мінус 1. Південний вітер розженеться вулицями міста до 10 метрів на секунду. І навіть котики знають, що для гарного самопочуття за будь-якої погоди треба замовити безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Морозною буде ніч і в Марганці та Нікополі – до мінус 3. А от в день температура триматиметься близько 0 градусів. Опади обминатимуть ці міста і лише в Нікополі трохи захурделить ближче до ночі. На позначці мінус 3 вночі зупиняться термометри і в Кривому Розі та Жовтих Водах. Денна температура триматиметься у цих містах близько 0. Сніжитиме тут майже увесь день. Пополудні міста огорне густий переохолоджений туман, отож будьте пильними. Сьогодні зі мною про погоду мурчить красуня Адель. Вона грайлива, але дуже сором'язлива кітка, яка шукає люблячу родину. І якщо ви візьмете Адель в родину, то отримуєте приємний бонус від інтернет-крамниці Happy Zoo – корм чи іграшки для кицьки. Просто телефонуйте за номером, який ви бачите на екранах, і забирайте своє кото-щастя! Мінус 4 вночі та мінус 1 вдень прогнозують синоптики у краю Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. Тут також сніжитиме, а в Кам'янському ближче до вечора слід чекати ще й на зливу. Отакий сніжний вівторок напрогнозували нам синоптики. З вами були Тетяна Запаря та кицька Адель. Я знову нагадую вам, готуйтесь правильно до холодів. Беріть собі у дім котів. Зустрінемось завтра о цій порі на 9 каналі. Няв!